Кожному хоча б раз у житті доводилось позичати комусь гроші. Іноді борг повертає своєчасно. Але бувають і випадки, коли боржники цього робити не поспішають. Для того, щоб берегти себе від таких неприємних ситуацій, потрібно позичати гроші правильно. Це програма «Законні підстави». І я, її ведучий, адвокат Денис Пономаренко. Сьогодні я розкажу, як оформити договір позики або боргову розписку і що робити, якщо боржник не повертає гроші. За договором позики одна сторона передає у власність іншій грошові кошти або речі, а позичальник зобов'язується повернути позикодавцеві таку ж суму грошових коштів або таку ж кількість речей того ж роду та такої ж якості. Договір позики набуває чинності з моменту передання грошей або речей. Він має бути укладений у письмовій формі, якщо сума позики перевищує 170 гривень. На підтвердження такого договору та його умов позичальник може надати власноруч написану розписку або інший документ, який посвідчує передання йому грошей або речей. Цей документ буде основним доказом, що позичальник дійсно щось взяв у борг та зобов'язується повернути все до вказаної в розписці дати. Наявність розписки відкидає необхідність складати окремий договір позики. Але для того, щоб розписка мала юридичну силу, її потрібно правильно скласти. Є випадки, коли через неправильно написану розписку або незначну помилку в ній стягнення заборгованої суми стає неможливим. Тож ось мої рекомендації. Починати документ треба з назви, дати і місця складання. Після цього потрібно навести якомога більше інформації щодо сторін угоди. Даючи гроші в борг, пам'ятайте, що в розписці обов'язково повинні вказуватись прізвище, ім'я та по батькові, позикодавця і позичальника. Без цього буде неможливе стягнення боргу в судовому порядку. Зобов'яжіть позичальника вписати в розписку його паспортні дані, місце реєстрації і проживання, а також реєстраційний номер облікової картки платника податків, ідентифікаційний код. Вказана інформація буде не так важлива під час розгляду справи в судах, як на стадії її виконання. Після вступної частини у розписці слід вказати суму грошей, яку позичальник отримав на руки. Її краще зазначити не тільки цифрами, а й прописом. Таким чином можна уникнути неправомірних виправлень суми в тексті. До певного часу була чітка судова позиція, що суму у розписках потрібно означати лише в гривнях. Але якщо судити за останньою практикою Верховного суду, наразі визнано можливим стягнення в іншій валюті. Проте я раджу прописувати суму в розписці саме в національній валюті за значенням еквівалента в доларах. Дуже важливий момент. Позичальник має обов'язково вказати, що гроші не просто беруться, а беруться в борг. Нерідко зустрічаються випадки, коли в розписці не фігурує ключове слово – борг і позика. Це може поставити під сумнів зобов'язання позичальника повернути позичені кошти. І в такому випадку суд може визнати, що у позичальника немає перед вами боргових зобов'язань. Також дозволяється передбачати в розписці і розмір процентів за користування позикою. Так, у 2011 році Верховний суд України вказав, що громадяни не позбавлені права надавати один одному процентні позики. І борг може бути стягнений з процентами. Розмір і порядок їхнього одержання встановлюються у розписці. Або ж визначається на підставі і на рівні облікової ставки Національного банку. У разі відсутності іншої домовленості проценти виплачуються щомісяця до дня повернення позики. Договір позики, який підтверджується розпискою, вважається безпроцентним, якщо, перше, він укладений між фізичними особами на суму, яка не перевищує 850 гривень, і не пов'язаний зі здійсненням підприємницької діяльності хоча б однією зі сторін. Друге, позичальникові передані речі визначені родовими ознаками. Однією з найбільш розповсюджених помилок при складанні розписки є відсутність дати, до якої боржник зобов'язаний повернути кошти. Це може призвести до того, що в суді буде неможливо довести факт порушення договору позики. Тим паче це унеможливить нарахування 3% річних та індексу інфляції за прострочення виконання умов, зазначених в розписці. Насамкінець, розписка про отримання грошей повинна містити підписи сторін. Якщо при передачі коштів позичальнику були присутні свідки, зобов'яжіть їх вписати свої прізвища, ім'я, по батькові, місце реєстрації та поставити підписи.
оскільки у разі неповернення позики та розгляду справи в суді їх будуть викликати в якості свідків. Розписка зберігається у позикодавця і видається позичальнику, коли той повертає борг. Якщо ви позичили у когось гроші або речі, в момент їх повернення обов'язково вимагайте повернення вам розписки. Якщо цього не зробити, недобросовісний позикодавець може звернутися до суду для повторного стягнення з вас позиченої суми. Звісно, якщо позичальник не повернув гроші після настання строку платежу, ви маєте право звернутися до суду. Крім того, коли людина навмисно не повертає свій борг, має місце склад злочину, який іменується шахрайством. У такому разі позикодавець може звернутися із заявою до відділення поліції. Також, якщо позичальник прострочив повернення суми позики на вашу вимогу, він зобов'язаний сплатити суму боргу з урахуванням встановленого індексу інфляції за весь час прострочення, а також 3% річних від простроченої суми, якщо інший розмір процентів не встановлений в розписці. Отож, пам'ятайте, що розписка є основним доказом передання грошей боржнику. Зберігайте її, допоки вам не віддадуть позичену суму. Адже тільки за наявності цього документа ви зможете звернутися до суду і стягнути кошти. З вами була програма «Законні підстави». І я, її ведучий, Денис Пономаренко. Сподіваюсь, мої поради стануть вам у нагоді. До нових зустрічей!